Так, він готується дуже скоро, в принципі. Тут немає що там мудрувати, думати чи ще щось. Лише 15 хвилин і тісто для яблучного пляцка готове. Далі яблука з корицею та спеціальний інгредієнт від волонтерки Марти – ожина. Такі старання, аби вторгувати найбільше грошей для потреб української армії на ярмарку смаколиків. Я так подумала, що я жінка і в автомат мені ніхто не дасть, я воювати я не піду. Так чому б не підтримати хоч чимось? Якісь кошти зібрати, якісь смаколики зробити, ну і взагалі моральну підтримку дати хлопцям. А от пані Марія приготувала на продаж українську піцу. Пахне вона неймовірно. Це дріжджове тісто, і на низ я накладаю сиру картоплю тонкими-тонкими слоями. А потім беру м'ясо, куряче чи теляче, чи риба навіть, багато цибулі, помідори можна. Жінка хоче хоч так бути корисною військовим. Їхала в трамваї, почула це і хотіла долучитися. Я, звичайно, хочеться чимось допомогти. Я навіть сама би поїхала на схід України, але мене і в Червоний Хрест записалася, і ходила в міську раду, і, ну, щоб мене взяли, ніхто не хоче, кажуть, що я вже не того віку, то я хоч тим допомогти. А ще господиня готує апетитні пиріжки з абрикосами. Випічка така, що хочеться негайно з'їсти. Це я роблю, це надзвичайно тісто, теж дріжджове, але воно слойоне. Дріжджове тісто розкатується, накладається масло на 15 хвилин в холодильник, потім знову розкатується на отакою товщиною, знову масло, і знову холод три рази. І всередину я даю свіжі абрикоси, які я заливаю сиропом цукровим, і вони стають трошки м'якіші. Загалом на ярмарок випічки у парку культури уже зголосилось 20 господинь. Долучитись може кожен охочий. Всім нам зараз важко переживати ці події, які відбуваються в нашій країні, але, напевно, найважче бійцям, яким бракує найнеобхіднішого. І ми вирішили організувати таку подію, яка була б і приємною для людей, і корисною, зібрати гроші для них, щоб закупити їм необхідні речі. І ми запрошуємо всіх бажаючих, які готові щось спекти, принести свої смаколики і продавати їх.